Жоден загиблий український воїн не буде забути. В міністерстві оборони відкрили залу пам'яті з золотими буквами на плитах. Викарбували імена героїв. Кожного дня тут дзвонитиме дзвін стільки разів, скільки воїнів полягло у цей день. Першому день захисника України за сина в дзвін ударив батько солдата Михайла Рибака. Майже півроку лікарі боролися за його життя в шпиталі в Одесі, але врятувати хлопця не змогли. Смертельні поранення Михайло отримав під час бою під волновахою в травні 2014-го. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям!